Вітаю, друзі. Я Віталій Портник. Спікер Палати представників американського конгресу Майк Джонсон став говорити про умови, які дозволять вже найближчими тижнями розблокувати довгоочікуване рішення про допомогу Україні. Ці умови можуть на перший погляд здаватися дивними. Так, спікер пропонує прив'язати ухвалення рішення щодо допомоги Україні до тих рішень, які примусять президента Сполучених Штатів скасувати власний мораторій на нові дозволи на експортні об'єкти зрідженого природного газу. А це, звичайно, буде продемонстровано республіканцями як справжня перемога над кліматичним порядком денним президента Сполучених Штатів. Однак питання не тільки у тріумфі республіканців. Такий крок дозволить Майку Джонсону повідомити своїм виборцям, що він розблокував експортний термінал у штаті Луїзіана, який має бути розташований вздовж судноплавного каналу, що з'єднує Мексиканську затоку з озером Чарльз. І якщо таке рішення буде ухвалено, ніхто не зможе стати на перешкоді Майку Джонсону, коли він ухвалить рішення щодо участі у переобранні до Палати представників. Навіть конфлікт із тими республіканцями, які сьогодні підтримують колишнього президента Дональда Трампа, і навіть конфлікт із самим Трампом, може дійсно не стати для Майка Джонсона проблемою для продовження його власної політичної кар'єри. З ним не відбудеться так, як і з його попередником на посаді спікера Палати представників Кевіном Маккарті, який після сварки із трампістами змушений був залишити не тільки місце спікера Палати представників, але й сам Конгрес. Таким чином Майк Джонсон ставиться до ситуації досить серйозно. І це продемонструвало його інтерв'ю консервативному каналу Fox News. У цьому інтерв'ю він відкрито обговорював питання про те, як структурувати допомогу Україні. І хоча підкреслив, що ще не прийшов до остаточного рішення щодо того, яке саме рішення він запропонує Конгресу для голосування, але продовжує працювати над досягненням консенсусу серед республіканців Палати представників. Як відомо, серед тих ідей, які висуває спікер Палати представників, є і можливість продажу російських суверенних активів, які були заморожені на Заході. Якщо ми зможемо використати захоплені активи російських олігархів, щоб дозволити українцям боротися з російською агресією, це буде просто справжня перемога, сказав спікер Палати представників. Як відомо, така ідея раніше не зустрічала підтримки у адміністрації президента Сполучених Штатів. Однак зараз, коли питання про необхідність допомоги Україні повстала руба, не виключено, що Білий Дім без великих фанфар погодиться із цією пропозицією спікера Палати представників американського Конгресу. І таким чином знову збільшиться можливість того, що рішення про допомогу Україні буде ухвалено. Таким чином можна сказати, що Майк Джонсон намагається маневрувати між двома силами. Радикальні трампісти серед депутатів Палати представників, що, звичайно ж, підтримуються колишнім американським президентом, вже фактично готовим до участі у листопадових виборах 2024 року, виступають проти будь-якої допомоги Україні. Хоча останнім часом і Дональд Трамп став говорити про це більш обережно і підкреслювати, що Сполучені Штати могли б кредитувати Україну у її подальшій боротьбі з Російською Федерацією. Але є і інші сили, тиск яких відчуває Майк Джонсон. Це лідери практично всіх країн цивілізованого світу, які і публічно, і непублічно закликають його не зволікати із ухваленням рішень. Це адміністрація президента Сполучених Штатів. І Майк Джонсон усвідомлює, що коли Джозеф Байден звинувачує республіканців в Конгресі в тому, що вони не дають можливості допомогти Україні, він таким чином посилює власні передвиборчі позиції у двобої із Дональдом Трампом. Це
і американська громадська думка. Очевидно, що саме під її впливом Майк Джонсон розмовляв із президентом України Володимиром Зеленським, який пояснив спікеру Палати представників, що Україна зараз потерпає від відсутності американської допомоги, що в неї проблеми на полі бою, і саме тому вирішити це питання – це зараз досить важливий і принциповий момент для українських Збройних сил. Але треба усвідомлювати, що сам факт розмови між Майком Джонсоном і Володимиром Зеленським також демонструє, що спікер Палати представників став більш серйозно ставитися до необхідності ухвалення рішення по допомозі Сполучених Штатів України. Ніде правди, дід. Питання американської допомоги є зараз принциповим з точки зору кількості озброєнь, якими зараз можуть оперувати сили оборони України у їхній боротьбі з російською агресією. Тим більше всі ми прекрасно усвідомлюємо, що Збройні сили Російської Федерації готуються до нових наступальних дій з метою окупації нових українських регіонів. І сам план Дональда Трампа щодо того, що він домовиться із Володимиром Путіним, якщо стане американським президентом, також в цій ситуації ставиться під сумнів. Тому що якщо Володимир Путін буде оперувати не 18% української території, а значно більшою кількістю українських земель, які буде контролювати його армія, то виникне питання, а навіщо російському президентові домовлятися з будь-яким президентом Сполучених Штатів, коли в нього є можливість продовжити свої агресивні дії, і це буде стосуватися не тільки України, але й колишніх радянських республік. І найголовніше, це також може бути серйозним викликом для Сполучених Штатів, країн Центральної Європи, які є членами НАТО. І в результаті ті, хто хотіли б запобігти великому конфлікту між Росією і НАТО, можливості Третьої світової війни, насправді будуть тими, хто підготують всі умови для того, щоб ця Третя світова війна розпочалася, скажімо, за наступної президентської каденції у Сполучених Штатах. Ну, якому американському президентові хочеться бути верховним головнокомандуючим країни, яка візьме участь у потенційному ядерному конфлікті? Так що в цій ситуації насправді Сполучені Штати мають також бути зацікавлені в тому, щоб українська армія стримувала Росію і не створювала у Володимира Путіна та оточення російського президента ілюзій, що вони можуть опанувати контроль не тільки над Україною, але й над європейськими країнами, перед якими Сполучені Штати мають союзницькі зобов'язання. Насправді ситуація є набагато більш серйозною і загрозливою, ніж навіть це можуть уявити собі такі політики, як Дональд Трамп і Майк Джонсон. І їм краще не переконуватися у справедливості такої оцінки під час перебування в передвиборчій боротьбі, та й в разі, якщо Дональду Трампу дійсно вдасться перемогти на посаді президента Сполучених Штатів. Тому що якщо російсько-український конфлікт буде продовжуватися на користь Володимира Путіна, наступному американському президенту не позаздриш. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buy Me a Coffee, який допомагає розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!